редакція. Всім привіт! Це редакція. Горбатий міст, Пересипський міст, Іванівський міст. Знайомі назви, так? А вони неофіційні. Виявилося, що в Одесі тільки два мости з 29 мають документальні назви. Як так вийшло, що це помітили тільки після 28 років незалежності? Як нам жилось при цьому? Та хто ці люди, які вирішують, як називати вулиці та мости міста? Давайте розбиратись із нашим гостем Степаном Желясковим, членом топонімо-історичної комісії Одеси. Степане, доброго дня, вітаємо вас в редакції. Дивіться, 29 мостів в Одесі офіційно, тільки один має назву. Як так вийшло, чому про це дізналися тільки зараз? Це особлива така сторінка в історії нашого міста, бо тільки два мости за всю історію Одеси були названі офіційно. Інші назви, які дійшли до наших... Два мости – це... Строганівський і, або Строганів і міст Коцебук. А Сабанєєв – це неофіційна назва. Ці два мости, Строганівський і Коцебу, були названі окремим документом, окремим розпорядженням Одеської міської думи на честь генерал-губернаторів Коцебу і Строгана. Інші назви, які збереглися до наших днів, старих мостів, вони це закріплені народні назви. Те ж саме з Сабанєєвим мостом. Поруч була садиба Сабанєєва, генеральші Сабанєєвої. І Сабанєєвський міст, Сабанєєв міст. Тобто це не на честь Сабанєєва. Тільки два. І чому? І за радянських часів не знайдено жодного рішення міської ради, міського міськвиконкому про найменування мостів. Мости... Ні моста Леніна, ні моста Сталіна? Ні. Ніякої класики. Мости згадувалися в офіційних документах за названим вулиць, через які вони проходили. Так, міст Жуковського, міст Грецький. Окей, дивіться, з цих 29, 11 мають якісь народні назви. На останньому засіданні вашої комісії ви погодили більшість з них, наскільки я розумію. Так. Ну, там 12, я вже не пам'ятаю, 12 мостів. 12 мостів мають назви, а з них було перейменовано, зараз найменовано 8 мостів. Дивіться, мене дуже здивувало, ну що там зрозуміло, там Горбатий міст, це все за народними назвами. Але Іванівський міст, чому на рахунок нього були суперечки і чому не прийшли? Ну, всі називають його Іванівським. Я не одесит, але я перший міст, який я дізнався в Одесі, це Іванівський. Остаточне рішення було відстрочено в зв'язку з тим, що там це шляхопровід. Ціла структура інженерна і дорога, і міст, і знову дорога, і тому... То суперечка не на рахунок назви, а на рахунок міст чи шляхопровід. Так. Є ще якась міфічна назва – міст Споріті. Наскільки я розумію, не всі, навіть в комісії не всі знають, де він знаходиться і що це таке. Ті списки, які надали райадміністрації міста, вони, ну так, щоб не... коректніше, вони не зовсім критики витримують. Тобто міст Споріті, як мені зауважила основний історик молдаванки Тетяна Донцова у телефонній розмові, його зараз не існує. То переплутали назву. Єдиний міст на Молдаванці, який зберігся до наших днів, це Виноградний міст. Це в районі вулиці Бабеля і Балківської. Він напівзасипаний. Це єдиний міст до радянської Одеси, який зберігся. А міст Споріті не зберігся до наших днів. Тобто його назву надали іншому мосту помилково. Отже, дуже багато мостів Одеси зникло старих, а цей список з 29 – це інвентаризація того, що залишилось. Так. І фактично ідея, як назвати, є приблизно про 11 мостів, ще виходить 18, поки що не зрозуміло, як їх називати. Так, тому що, що стосується 17 або 18 мостів, то невідомі назви, або не зберіглися ці назви, не дійшли до наших днів, або вони ніяк і не називалися. Ну і народних назв нема, бо люди про них толком не знають. Нема, тому що народні назви стосуються
тільки тих мостів на якихось основних магістралях. Тому як або в центрі міста. Так, або в центрі міста. Ну і тут є окремі. Тобто біля автовокзалу є міст, він теж не має ніякої назви над Балківською автодорогою. Але всі його називають? Він ніякої назви не має. Період В'ятровича. Тут з'явиться, хто він такий. За 5 років, грубо кажучи, 1026 районів, майже 1000 міст, 52 тисячі вулиць були перейменовані. Це зачепило і Одесу, але ну, не так сильно, як багато інших міст. Ось щодо комунізації в Одесі, на вашу думку, як вона приходила, як приймалось ті рішення щодо перейменування? Рішення топонімічної комісії, маю зауважити, має рекомендаційний характер. Ми тільки рекомендуємо міській раді так чи інакше назвати або прийняти таке чи інше рішення. Тобто рішення топонімічної комісії виноситься на сесію Одеської міської ради. В Одесі з'явився, здається, чи вулиця, чи провулок Шухевича, але ось Бендеру якось обділили увагою. Ну, це список, так названий список Саакашвілі, який ну, не має відношення до історико-топонімічної комісії. Я нічого не маю супротив тих діячів, які зараз підіймаються нинішньою ідеологією українською, але мій принцип, ця постать має бути, відношення має бути до Одеси, до історії Одеси. Як тоді з'явилась вулиця Габсбурга? Це що, він же не має відношення це, до Одеси. Я не знаю, не можу коментувати, бо це список не історико-топонімічної комісії. Я не знаю, хто ще може приймати? Ось ви рекомендуєте, а хто ще просто може? За законом, якщо в чому була причина суперечки? Тому що міська рада встановлений законодавством термін не перейменувала. За законом, якщо міська рада не перейменовує, то тоді ці повноваження переходять до обласної державної адміністрації. Тобто, в принципі, вертикаль влади тут працює. Якщо місто не встигає, так, то області. Якщо так, не встигає області, що вирішують в Києві, виходить потім? Так. В Одесі, якби міська влада не дуже задоволена перейменуваннями. У Харкові взагалі батляться за цього Жукова монументи. Чи є вже якісь поштовхи до цього в Одесі, що давайте повернемо те, що ми змінили декілька років тому? Ну, поки що, наскільки мені відомо, це на рівні слухів, да, як. Але ж, ну, я не можу, вважаю, що до цього питання ще повернуся і не раз, тому що цей список, за яким було перейменовано вулиці, він не витримує критики і з точки зору навіть і закону, бо є назви, є назви вулиць, які були перейменовані, але ж вони не стосуються закону про декомунізацію. Скоріше можна назвати принцип дерусифікації, але ж у нас такого закону немає. А давайте приклади ось. Там є декілька вулиць, які пов'язані з назвами російських міст. Типу або Тульська. Тульська, так, так, так. З назвами історичних діячів Російської імперії, але ж це теж не комунізм. Скільки в середньому обходиться перейменувати вулицю? Це я не, ну, може, чули хоча б цифру? Не можу. Ну, я можу тільки сказати, що з цим пов'язано. Це і виготовлення табличок з назвами вулиць, це і офіційні карти, довідники, це і бланки державних установ і недержавних юридичних осіб. Тобто, ну, вважаю, що це не дешево. В копієчку влітає. Була в Київському районі вулиця Абрикосова, а стала Каштанова. Таке перейменування? Так. І це відбулося останнім... 2012 рік. З Абрикосової на Каштанову. А можу припустити, що в Одесі існувало 3 або 4 Абрикосових, а Каштанної не було. Три одеські вулиці, які з сьогоднішньої назви ви б відкотили назад до історичних, які саме? Зі всією повагою і шаною до подій на Заході і тих наших хлопців, які там покладають своє життя. На Сході. На Сході, вибачте, на Сході. Є в Одесі біля, недалеко я живу, вулиця Кутузакія.
І я знаю, що люди, які живуть на цієї вулиці, ну, спілкуюсь з багатьма, вони, знову ж таки, зі всією повагою до цього хлопця, який загинув на Сході, бажають, щоб ця вулиця мала назву історичну. Вона називалася Петропавлівська. Тому і я, ви мене опередили. Я хотів сказати те, щоб уникати перейменувань вулиць іменами людей, за виключенням тих особистостей, які загально відомі і не будуть і не пов'язані з політикою, і не будуть викликати соціальної напруженості. Ну такі як Борис Литвак. Ви зараз перечислили три головні принципи неймінгу вулиць в США і в цьому, тільки ще рекомендують не називати на честь живих чи недавно загиблих людей в вулиці, щодо релігії і партії, не зачіпати ці нюанси. Щодо Бориса Литвака, скільки ця вулиця офіційно вже, вулиця Заславського, скільки вже офіційно перейменована? Приблизно. Були громадські слухання в цьому році. А це, так, вона вже офіційно вже зробила офіційно всі документи? Громадські слухання, це вже не потрібно. Якби міська рада вже не може відмінити рішення громадських слухань. А що треба, щоб ось, наприклад, я живу на якійсь вулиці, мені не подобається назва, і щоб скликати ці громадські слухання, і ми самі вирішили, як ця вулиця буде? Ну, по-перше, потрібно винести питання на засідання топонімічної комісії, що ви бажаєте перейменувати цю вулицю, так? І, ну, я вважаю, що за потім це повинні, бюрократія. Якщо це стосується вулиці, то, ну, якісь, тобто, щоб було видно, що за це перейменування багато документально зафіксувати, або якісь списки, що з підписами, тобто, і ці документи представити на засідання топонімічної комісії. Як часто в таких випадках відмовляють? Ну, так я за бутність мою членом топонімічної комісії, я жодного такого випадку... Відмови, але і приходять не дуже часто. А, час. Відмови ви так. Маєте на увазі? А я не пригадую жодного випадку такого, щоб хтось ініціював таким чином. Люди просто не знають, що вони можуть, грубо кажучи. Топоніміка, вона ж може допомагати туризму і розвитку міста. Ось, наприклад, у багатьох путівниках по Одесі фігурує, у нас є найменша площадь в світі, там площі, здається, 3 квадратні чи 5 квадратних метрів, площа Остапа Бендера. Але, наскільки я розумію, офіційно її не існує. Не, офіційно ні. А ви яку площу маєте на увазі? А площа Остапа Бендера – це стілець. Ні. А чому б не зробити офіційною, щоб ці міфи туристичні, які є, бац, і затвердити? Ну, ви ж не забувайте, що топоніміка – це не тільки туризм, а це і офіційні документи. Я розумію, ну просто ця, там ніхто не живе, там немає ніякої адреси, це ж мені здається, що це не важко. Ну, для цього мені, я вважаю, що для цього не потрібно офіційну назву. Якщо це в народі називається історичний туристичний об'єкт, це питання потрібно вивчати. Я вважаю, що чому зараз ми найменували мости? Тому що це офіційний топонімічний об'єкт. Який тому треба ремонтувати, який значиться в документах. Має бути своя назва. Але ж і те, тільки ті об'єкти, які використовуються. Якщо цей міст десь і ніколи не використовується ні в документах, ні в... Тобто він не несе такої нагрузки, щоб мав свою окрему топонімічну назву. Що ж, дякую, що завітало до редакції. Було дуже приємно дізнатися, хто вирішує, як називатимуться наші вулиці. Редакція.